під Северодонецьком. Ми евакуйовували поранених. Люди побачили, що я в формі, але більшість людей – це ті, які чекають «Руський мір». Пропаганда далі працює, не російська. Як тебе звати та скільки тобі років? Мене звати Захар, а мені 24 роки. 24-й рік я зустрічав, власне, на Донбасі. Віз туди фільтрувальну установку для очищення річкової води в Питну для військових і цивільних, які на межі з ДНР знаходяться. І скільки ви таких установок привезли? На даний момент ми зібрали кошти на одну установку, зробили. Це наш пілотний проєкт. Ми передали її бійцям одного підрозділу. Вони її завезли ще ближче до кордону, де у них є позиції, і там в 150 метрах вони будуть фільтрувати собі воду. Взагалі, чому така є необхідність в цьому? Необхідність... У хлопців справді просто немає води, щоб саме питної. Технічна присутня в селах, але ми як відкрили кран, ми побачили, що вона просто іржава. Її неможливо пити. Хлопці розказували, що вони пробували її кип'ятити і пити, але після цього сильні болі в животі починаються. І щоб купити воду, їм потрібно там їздити за 100 кілометрів від позицій. І вона дуже дорога, там по 2,50 за літр в той час, коли там, гривня 20. А ще якщо перерахувати витрати на бензин, на паливо, то це дуже великі кошти. І було прийнято там рішення, ідея така прийшла, навіщо возити воду на позиції, якщо можна закрити оце питання один раз і забезпечувати і цивільних, і військових водою. Наша установка фільтрує 5 тисяч літрів води за добу. Якщо це технічна вода, ми на практиці перевірили, то 300-350 навіть. Тобто цілком сусідні села забезпечені водою. І скільки коштує одна така установка? Одна установка коштує 216 гривень. Це коштував пілотний такий проєкт. На даний момент ми вже оптимізували розтрати, знайшли кращих постачальників фільтрів і скоротили до 200 тисяч бюджет. Можливо, ще також приєднаються великі компанії, які зможуть допомогти там з автомобілями або з фільтрами безкоштовно надати. Розкажи взагалі, чим ти займаєшся? Зараз я знаходжусь в підрозділі «Пульс», медико-евакуаційний підрозділ, який їздить як на бойові виїзди. Останній бойовий виїзд був 72-ю бригадою під Северодонецьком. Ми евакуйовували поранених. За 2 тижні ми евакуювали 76 осіб і врятували, власне, їхнє життя. Друга лінія – це, власне, оці фільтри, якими я займаюсь. Хочеться забезпечити весь східний і південний напрямок питною водою, так як з півдня ще поступила інформація, що там за тиждень витрачають 124 тисячі гривень, щоб закупити бутильовану воду. І це лише один підрозділ. Тобто, якщо за 2 тижні на таких витрат можна забезпечити установки всіх військових, і у них буде питна вода. І третє. Скажи, будь ласка, а ця установка, її наскільки вистачає? Її потрібно обслуговувати раз у 2 місяці, як нам виробник сказав. Ми хочемо зробити більше установок, щоб забирати установки, які на місцях, привозити їм нові і забирати на обслуговування старі. І кожні 2 місяці таку ревізію проводити. Супер. Повертаємось до третього напряму. І третя лінія – це з моїм начальником по роботі. Я працював до війни менеджером точок видач «Розетка».
І мій керівник на даний момент також допомагає ЗСУ. Він переганяє автомобілі, джипи, пікапи для різних підрозділів. Я йому з цим також допомагаю. Ну, до повномасштабного вторгнення ти яким працював? Основа – це менеджер в компанії «Розетка». А також паралельно займався організацією івентів, концерти, фестивалі, різні івенти, де потрібні організаційні здібності. Це так, робота душі, власне, повномасштабна війна і спортила всі плани на це, тому що 24 числа в мене мало відкриватись моє івент-агентство. Круто! Але переможемо. А як так вийшло, що ти почав волонтерити? Як все почалося? Взагалі, в день, коли почалась війна, трошки була в голові не паніка, але невизначеність. Я дуже хотів бути корисним для нашої перемоги, але не знав як. І ми сконтактувались з друзями, зібралися в офісі, і народилася така волонтерська ініціатива «Солом'янські котики», тому що у кожного друзі там пішли в ТРО, в когось в ЗСУ, і просили допомогти, і питали, де там бронік дістати, каску, або там різні предмети для бійців. І з цього народилась велика команда, дуже велика команда. Ми приймали і міжнародні гуманітарні вантажі з часом. На даний момент «Солом'янські котики» вже благодійний фонд офіційний, займаються медициною, забезпечують бійців аптечками і надають тренінги по тактичній медицині. Після того, як півтора місяця я проволонтерив, я прийняв рішення піти в добровольчий батальйон. Якраз мій друг був в ТРО, розформовували його підрозділ. І разом з своєю командою він вирішив продовжувати шлях медичного підрозділу. Ми об'єднались. У нас співпало бажання, ми знайшли добровільчий батальйон і прийшли як медична група туди, щоб допомагати на фронті. Тобто ти раніше взагалі не займався нічим з медичного напряму, а тут ти став кваліфікованим медичним працівником у бойових діях? Так, насправді тактична медицина, одні з найкращих тактичних медиків – це люди, які, крім тактичної медицини, більше медицину не знають і не проходили навчання в університеті. Тому що в тактичній медицині здебільшого все чітко і ясно, що тобі потрібно зробити. Твоя задача – зберегти життя бійця на декілька годин, поки він доставляється в госпіталь. Далі вже кваліфіковані медики займаються збереженням його життя і лікуванням. Тому, власне, на це пішло близько місяця тренінгів. І, ну, взагалі, для цього потрібно також морально бути готовим. Тому що, наскільки б ти все не знав ідеально, і теорію, практику на тренуваннях, але реальність зовсім інша. Яка вона? Ну, доводиться бачити різні картини, бачити смерть. Треба бути готовим до цього і сприймати. Я особисто це сприймав як фільм перед очима. Тому на даний момент я можу легко про це розповідати, тому що я відносився до цього, що це мій обов'язок, це такий етап життя окремий, і в мене зовсім не було стресу. Дуже багато людей губиться на фронті під час обстрілів, під час активних якихось дій бійців, перебіжок і так далі. А що найскладніше в роботі тактичного медика? Мабуть, найскладніше розуміти бійця. В тому плані, що ти спілкуєшся в кареті швидкої допомоги,
потрібно весь час з бійцем спілкуватись, щоб він не засинав. Це дуже важливо для моніторингу його стану. При спілкуванні важко розуміти його так, як ти не знаєш, як він надалі буде жити, як його життя змінилося. Розкажи, будь ласка, якусь історію з Донбаса. Це може бути весела історія, це може бути сумна історія, це може бути дві або три. Розкажи, от найяскравіші якісь моменти, навіть якщо це яскравість, воно дуже темно. Можу розказати історію. Найяскравішу. В останній день перетратації нашої. Це найскладніший момент моральний був, який я пережив на Донбасі, незалежно від того, що ми бачили. Недалеко від наших позицій були позиції артилерії. Дуже гарно відпрацювала наша арта по росіянам, але відповідно, треба було і чекати відповідь. І в останній день почали дуже сильно прям бомбити літаками, артою, касетами і так далі. Саме наш сектор. І дуже швидко квадрат наш визначили, звідки стріляли. Ми не встигли, в будинок зайшли за броніками, і ми не встигли їх вдягнути, як вже був перший прильот. І лежачи, ми навіть шуткували таке, буде забавно, якщо ми 2 тижні вже пробули, скільки всього пройшли, скільки нових днів народжень своїх відсвяткували, і в останній день таки не повернемось додому. І в цей момент найскладніше було розуміти, що ти не можеш подзвонити рідним, тому що зв'язку немає, нічого не працює. І перше бажання – це подзвонити рідним, тому що це можуть бути там твої слова. Ти це розумієш, але думаєш про тих, хто в тилу і своїх близьких. Є ще одна історія, більш весела. Давай. Ну, така, двояка. Ну, це новини, це історія з фронту, я думаю, вони не можуть бути, знаєш, однобоко веселими. Ми везли пораненого бійця, і в нього там часткова ампутація, але така не дуже, там один чи два пальці в нього потрібно було ампутувати. І він по дорозі відкрив телефон, показував, хвалився, яка у нього дівчина гарна. Потім ми під'їхали вже ближче до госпіталю, там був зв'язок, і він набирає її і каже: «Ало, пам'ятаєш, ти казала, повертайся цілим? Так я повернусь не дуже цілим». І кидає трубку, і не уточнив, що. Бідолашна дівчина, там нервувала дуже. А як люди на сході ставились до наших військових? Я розділив схід в межах до 100, там 80 кілометрів до фронту і ближче. 80 і більше кілометрів, від 80 до 120 десь. Там, там регулярно також є прильоти в містах різних. Там дуже чіткий є контраст порівнянні з містами, в яких немає війни зараз. Це Центральна Україна, Західна. На собі відчув, тому що банально на автозаправці, коли їхали на схід, я зупинився в черзі, невелика черга була, але люди побачили, що я в формі, і самі вийшли, кажуть: «Приїжджайте далі, ми вам пропустимо». І тим часом інші люди почали підходити до передніх машин, які вже на колонці стоять, і говорити, що пропустіть військового. За момент, поки я на колонці стояв, заправлявся, до мене підійшов інший чоловік, там поруч було СТО, і він помітив, що в мене не відполіровані фари, і каже: «Під'їжджай, я відполірую тобі безкоштовно».
люди кардинально інші, з ними не потрібно довго розмовляти. Ти за 5 хвилин ви ідеально розумієте один одного, і не потрібно багато уточнень. Наче знаєш людину там вже купу років. А ближче до фронту, в основному, люди, які не можуть виїхати просто з зони бойових дій, це здебільшого пенсіонери. Але більшість людей – це ті, які чекають «Руський мір». Ми поки знаходились на нашій локації, був будинок, наш будинок мітили. Навіть на паркані писали якісь слова, типу, щоб ми виїжджали звідси. Просто цивільні люди? Просто цивільні, так. Приходили. Як думаєш, чому вони себе так поводили? Думаю, пропаганда далі працює, не російська. Це єдине. Тому що якщо перед тобою батько, наприклад, буде стояти, і тобі цілий рік будуть говорити, що це не твій батько, будь-яка людина почне вірити в це вже. А тут скільки років вже Путін? 20. Повернемось до тактичної медицини. Скажи, щоб стати тактичним медиком, ти сказав, що потрібен один місяць навчання. Що для цього треба? Куди треба звернутися? Що треба придбати, якщо треба придбати? Як цьому навчитися? І чи треба це знати кожній людині, на твою думку? Перше – це знайти курси тактичної медицини. Зараз цим займаються Солом'янські котики. Або наш підрозділ «Пульс» також. Ми не проти дати цивільним навчання. Купляти нічого не треба, тому що у інструкторів є всі потрібні прилади для навчання. Це і манекени для тампонації, турнікети тренувальні, ізраїльські бандажі. Тобто все, що треба людині мати, це бажання? Бажання. І якщо людина хоче стати бойовим медиком, треба зважене рішення, не емоційне, а саме розуміти, що якщо ти хочеш бути там бойовим медиком якомусь підрозділі, в роті, то ти маєш психологічно бути готовим до того, що ти будеш бачити і проходити там. Стресостійкість потрібна. Якщо б ти дізнався, що завтра почнеться друга хвиля наступу, то що б ти зробив сьогодні ввечері? Я б зібрав свою амуніцію, все. А звідки хвиля наступу? Не знаю. Ну от якщо завтра ти знаєш, що місто, в якому ти знаходишся, сюди будуть йти орки. От, що ти будеш знати, що це завтра відбудеться, там вранці чи в обід, але в тебе є сьогоднішній вечір. Що ти будеш робити? Я б зібрав би підрозділ, ми б доєднались до батальйону певного і пішли б захищати наш кордон на передовій. Я, власне, скоріш за все, взяв би автомат і пішов би на передову мочити русню. Чому? Ти ж тактичний медик, ну ти більше на цьому знаєшся. Я можу бути ротним медиком, і ротний медик також. І це одне іншому не заважає? Не заважає. У нас багато талановитих хлопців в підрозділі, вони зможуть евакуйовувати хлопців і без мене, власне. І останнє до тебе залишилося питання. Що б ти хотів сказати тим, хто зараз знаходиться на окупованій території? Щоб хто не казав, ми не забуваємо про Херсон, ми не забуваємо про Мелітополь, про Маріуполь. Кожного дня робиться багато дій, які ведуть до нашої перемоги і до деокупації. Не потрібно вірити окупантам, не потрібно вірити колаборантам, тому що все, що вони кажуть, це брехня. Правда тільки на нашому боці, на боці України. І ми дуже скоро заберемо наші землі, які історично нам належать. Тому ми вже близько, і перемога тільки за нами. Дякую тобі дуже за твою історію. Дякую тобі.